Щороку 19 червня відзначають День батька. Це день, коли зайвий раз можна проявити любов та підтримку до свого тата. Але цього року День батька для України є найбільш зворушливим, ніж колись. Адже більшість батьків захищають нашу країну і своїх дітей від російської агресії, ризикуючи власним життям. У цей нелегкий для кожного час ми маємо підтримувати одне одного. Війна зблизила всіх українців і показала, наскільки важливо бути поруч з близькими. Батьки є найголовнішими людьми в нашому житті. Це ті, хто підтримає та дадуть слушну пораду. Змалку піклуючись, вони дарують нам тепло та відданість, вчать правильно реагувати на реалії життя та впливають на формування нашої особистості. Чи важко бути батьком? Ні, не думаю. Все якби розраховано природою, коли народжується немовля, таке маленьке, береш його. Далі вже природа все підкаже. Я вдячний своєму батькові за те, що він, ну і не тільки він, і разом з мамою, мої батьки, вони привили мені любов до книг. Пам'ятаю, як ми завжди всією сім'єю сідали в кімнату, у нас вдома велика бібліотека, ми сідали, батьки почали читати, я ще був маленький, мені, може, років було 5-6, і я сидів, слухав аудіоказки. Тоді ще не було ні плеєрів, нічого, були пластинки такі, платівки. І сиділи, слухав казки, вони читали. Ну і після того, звісно, у мене така от любов до книг, я можу читати. І за це я дуже вдячний і батькові, і мамі, і взагалі своїй сім'ї. День батька – свято важливе. Коли лунають теплі слова любові та підтримки, кожен тато відчуває себе по-особливому щасливим. Цього року батьківський день відзначатимуть, як ніколи, хвилююче. Слова підтримки можуть слугувати мотивацією до перемоги, адже більшість батьків зараз перебувають на фронті та прикладають всі зусилля, щоб їхні діти жили в мирі та спокої. Я можу подякувати своєму татові за те, що він нас завжди годує, одягає, за те, що він нас любить. І він нам дає ті щасливі моменти, які, мені здається, без батька можна не отримати, що це кудись гуляти усією сім'єю, десь посміятися, пошутити. І такі моменти, що мама може, ну не знаю, може застіснятися, а ось тато, він саме такий як герой, він нас захищає, я йому за це дуже дякую. Ще з давніх часів вважалося, що батько має бути мужнім чоловічим плечем та опорою, а для сина – прикладом в усьому. Зазвичай на татусів припадає немала відповідальність, навіть фінансова сторона сім'ї перепадає на батька. Як прийнято вважати, в більшості сім'ях головним членом сімейства є саме чоловік. Тому, попри все, йому необхідно дбати про свою родину. Тато вдячний за чесність, за повагу. Я можу подякувати йому, по-перше, за виховання, за те, що він у мене підтримує всі мої ідеї, він мене спонсорує, він вірить у мене як у творчу людину. І взагалі, ну, він дуже багато тепла мені надав, дуже багато моральної підтримки і дуже багато моральних таких настановлень. Більшість батьків, опікуючись своїми дітьми, переймаються життєвими проблемами, інколи забувають про відпочинок. Бажання виховати та забезпечити всім необхідним свою сім'ю є насамперед найважливішим завданням кожного батька. Ну, я лічно вдячний своєму батьку за те, що от він забезпечив мені хороше дитинство, що було класне дитинство. За це я йому вдячний. Як виховати свого сина, щоб він став хорошим батьком, на це питання однієї відповіді немає. Кожна мама вважає по-своєму. Дружно жити, все пояснювати, ну і щоб доходило до нього. Позволяти все, що треба, але були, щоб рамки, що можеш, кого вважати, як вважати, приучати к труду, ставити все на місце, ну, як обычно, в такому духі. Всі хочуть, щоб діти були умні, хороші, чесні, добрі, вот, любящі, вважаючі своїх батьків і все остальное. Треба його, наприклад, і батька виховувати, якщо батька хороша людина, якщо багато спілкується з сином, навчає його певним життєвим, як поступити в певних життєвих ситуаціях, то думаю, що і син, і, наприклад, і своїх близьких, наприклад, і художні літератури, школи, стане чемним, вихованим і хорошим батьком. День батька – чудова нагода порадувати своїх татусів приємними подарунками.